Дай Боже доброго здоров'я всім людям, котрі уділили час на то, аби побзирати нашу програму «Русинська родина». Я Віра Кубулей, її ведуча і вшитка творча група. Желаємо вам усі ярні дні мудрості, кріпості, аби файно провести цей тиждень. На нашій подкарпатській землі родилися многі знамі у світі вчені мужі. Низько ми продовжаємо знайомити вас із листками житті тих, котрі принесли пользу не лише нашій отцюзнані, а й світові. Я би хотів зауважити таку одну істину, що Закарпаття має дуже багату інтелектуальну еліту. Я би хотів якраз сказати про іменно ту еліту, яка мусила залишити наш край і віддати всі свої сили, знання на пользу іншого народу, допомагати у реформах тої держави, де вони були. Ну і хотів би сказати, що зв'язок нашого Закарпаття, скажімо, з восточними слов'янами, вона має глибокі корені. І треба починати ще з 10-11 століття, коли святі брати Угрини, Мойсей, Єфрем і Георгій залишили наш край, понесли з собою наше письмо, наші церковні богослужбові книги і поширювали там християнство в Київській Русі ще за часів Володимира Великого. Главним центром культури за всю історію оставалася церква. І було так важно і гордо русинові у церкві читати апостола, а взагалі був апогей слави духовної співати на кліросі. А якщо ще був помічник дяка і півцевчитель, то це була велика слава. Наш народ був духовно розвитий і тим самим він легко опанував любі опасності асиміляції культурної, релігійної, це другої. А головне, що лучші сини із русинов попадає у центри, де можна було діставати освіту, оказалися на уровні мирових представителів науки. Для многих людей є інтересно, яким духом, яку силу наша русинська земля родила велетів духа і у церковному, і в научному світі. Ми усе не забуваємо, що наш край уходив у Велику Австро-Мадярську імперію, і наші люди мали доступ до благословенних научних учреждень Вени, Будапешта, Братислави, Германії, а в духовному отношенні мали виход на греків і на духовний Афон. Так що, коли була потреба і поклик душі, наші люди, русини, йшли і таку можливість доставали. Но була і друга напрямленість – це на Росію. Росія у той час була одна із духовних і таких незалежних держав. І наші люди, русини, між ними і Венелін, Гуцул, Георгій, Орлай, Кукольник, Василь, а потім родився його син Нестор уже там у Росії, Балудянський і другі наші люди оказалися на високому уровні і духовності, і освіченості. Михаїл Балудянський, знаний учений, перший ректор Петербурзького університету, декан правового факультету Будапештського університету. Іменно про нього піде бесіда у нашій програмі. Михаїл Андрійович Балудянський прийшов у цей світ 26 сентября 1769 року в Нижня Олшава. Він знаний як руський економіст подкарпатського происхождення, доктор права, педагог і політичний діятель. Учився в Кошицькій академії, право ізучав у Віденському університеті.
З 1797 року доктор права знаходився під влиянням ідей французьких просвітителів і французької революції. В політекономії послідователь англійського економіста Адама Смітта, учасник тайно-мадярської якобінської організації «Общество свободи і равенства». Після її розкриття і казни 5 руководителів винуждений був піти у провінцію. В Нодьварівській академії преподавав юридичні науки, а з 1802 року декан юридичного факультету академії. З 1803 по рекомендації Івана Орлая був приглашений у Росію, де у 1804 став професором політекономії Санкт-Петербурзького педагогічного інституту, а у 1819 первим ректором Петербурзького університету. Народився Болодянський на Земплинщині у Ольшаві. І уже із дитинства почав проявляти великі способності. Мушу вам повісти, що Болодянська туди була ціла там файта. До приміру, Іван був пряшівський клеросник, Андрій був у Ужгороді, значить, засідник консисторії, і у рідного брата Михаїла, у Федора, значить, донька далася за Андрія Першеля, котрий був сподвижником Лайоша Кошута. При тому рідний брат Михайла Болодянського, Федір, він був офіцером полковником австрійської армії. Михаїл першу освіту дістав у Шатороя Уйгії у монашському ордені, Маріутський орден монахів Павлінів, де се вчив 2 роки, а потім пак учився у Кошицях. І узяв напрям правницький. У 20 років йому присвоїли звання доктора наук, то тодішні були. І після того, як у Вені кінчив юридичний факультет, то 20-річного Михаїла запросили професором у Нововородинську академію. У тій Нововородинській академії він не просто викладав теорію права государства, і був директором бібліотеки того навчального закладу. І паралельно, що викладав право, він дуже робив над своїм самообразуванням. Знав основні європейські язики – німецький, французький, англійський, італійський, знав класичну латинь на уровні свого родного русинського язика. Коли Михайло Болодянський попав у Росію і ізучив ситуацію в научному світі, то коли познайомилися з його уже трудами по своду законів, то увиділи в ньому не просто спеціаліста, історика і юриста, а некого особо даровитого чоловіка, якому мож довірити, навіть возглавити академію, перший ректор Петербурзької академії. Мож говорити за нього довго, але важливо повісти, а де він узяв оті науки, особливо акцент його на природне право. Він акцентував, що Бог дав людям від рождення природне право, право на життя, право на труд, право на духовне розвиття. І це право має сформовано бути і в державному праві, і бути державою хранено як зіниця ока. На жаль, останні історичні всякі события вказали, що не все держава розуміла, що природне право чоловіка – це не просто желання його керівника, а Божий дар. А Болодянський розвив і цю тему особо. Михайло Андрійович Болодянський – масштабна фігура, більш енциклопедична постать. Він мав дуже глибокі знання із усіх фактично наук. Знав добре філософію. Він вперше в науковий обіг впровадив термін політична економія, який до сих пор йде. Без цього предмету не може йти державного розвитку. Економіка, політика, різні виробництва і так далі. Так що Болодянський теж один є із великих реформаторів
ну, в першу чергу, народної освіти. Бо він спочатку, коли прибув у Росію по виклику Орлая, то він попав на роботу у Петербурзький педагогічний інститут, де директором був теж наш земляк, який прийшов разом із Болодянським Василь Куколь. Ми разом робили, разом строїли нову методику, нову педагогіку. Ну і разом, треба сказати, що теж опять царський двор припозирувався до наших людей розумних. І Кукольник, і Болодянський були домашніми вчителями в царському дворі. І вони були першими воспитателями будущого царя Миколи І. От. І дуже інтересний факт такий є, що Болодянський був дуже пунктуальний чоловік і требував своїх і студентів у педінституті, і своїх приватних цих дітей, царських дітей, щоб вони дотримувалися точності. Один раз Микола, будущий цар, запізнився на 5 минут. Ну, і лише він почув таку фразу: за 5 минут можна потеряти імперію. Так що 5 минут не можна пренебрегати, треба бути точному. І, навірно, Микола І дотримувався по тому, він у своїй практиці не даремно і згадував його, і керувався вказівками Болодянського. І про це говорить той факт, що коли Микола І став царем, перший, кого навістив Микола, це був Болодянський. Цар сам прийшов до Болодянського сповістити, що я цар, і він далі готовий з ним сотрудничати. Ну, але на той час не попав Микола дома Болодянського, лише була його супруга дома, вона розповіла про все. Але того ж дня вечором Болодянський навідався Миколу І, і вони там продовжили ту бесіду, як вони будуть будувати російську державу. Михаїл Болодянський у 1840-му був призначений сенатором. Він кавалер многих царських орденів. У 1837-му дістає титул потомственного дворянина. Активно участвує у розробці проекту реформування фінансової системи Росії в дусі теорії Адама Смітта. Виступає за ліквідацію кріпосного права і тісно сотрудничав із Михаїлом Спіранським у розробці нового кодексу закона Російської імперії. Цифра 15 на дарованому дворянському гербі Болодянському – знак 15-томного свода. Михайло Болодянський, то знаменитий фінансист, він розумів, що так, як Росія розвивалася, уже при нових капіталістичних відносинах так розвивати держава вже не гонна. Вона мусить йти по-новому. Світ вже утікав далі. І іменно він розробив ту фінансову систему, банкову систему. І може, то якраз і помогло Росії уйти, бо Росія у началі ХХ віку то була житниця Європи. І зараз комусь це не полюбило, і великого реформатора у цій області Столипіна вбили. Ну, вернемося до Болодянського, його фінансова система зіграла свою роль, фінансова банкова система, вже почали нормально банки розвиватися, система, вже була система, не просто були махлярі, міняли і так далі. Хоча заміняли вещі, Ясенін пізніше писав, що міняли существували, але банки вже займали у фінансовій системі ведучу роль. Це швидко заслуга Болодянського. В чому заключалася реформа, педагогічна реформа, освітянська реформа Болодянського? Ну, найперше, то, що в 1819 році, коли педінститут Петербурзький перетворився на університет, то були вибори проведені. У той час було в університеті у Петербурзі, та взагалі в Росії, у всіх навчальних закладах панувала іноземщина. Було багато німців, французів, і вони тримали в руках свої справи,
слабо турбувалися про розвиток російської науки. Ну і Болодянський, коли був обраний на альтернативній основі, він виграв у німця вибори. Перше зробив, написав обширний статут університету. Цей статут, по суті, був документом, який свідчив про те, що у Росії відбувається реформа вищої освіти. Ну, він поставив дуже великі вимоги до викладацького складу. Кожен викладач мав обладати широкими знаннями, не лише свої професійними знаннями, а і йти за межі своїх з тим, щоб, коли, скажімо, викладач якийсь хворий, це щось інше, щоб будь-який професор мог замінити того повноцінно, того, який захворів. Так що турбувався про кадри. Далі, опять, як і Орлай, Болодянський предоставив велику свободу студентам. До того не було в практиці університету, щоб студенти мали свободний час. Все було розписано по графіку і не сміли відступати від нього. Болодянський вводить так званий вільний час для студентів, коли вони самі з собою можуть розсуждати, думати над тим, що відбувається і так далі. Тобто вольномисліє, впроваджується вольнодумство. Ну і він і на своїх лекціях, і в частних бесідах із студентами говорив про те, що аби студенти критично ставилися до всього того, що вони чують, що видять. Не обов'язково, каже, наші думки повинні совпадати з нашою думкою. Хай ваша буде думка інша, але це буде ваша думка. І от така атмосфера вольнодумства запанувала в університеті, що потім насторожило царський уряд пізніше, коли стали переслідувати вольнодумних людей, як Орлая, стали переслідувати, так і Болодянського. Ну і Болодянський думав про те, щоб кожна наука не була наука для науки, аби слугувала цілям держави, своєї держави. Зато кажу, я вже казав, що вводить і вперше термін політична економія. Михаїл Болодянський настоював на відділенні судебної власти від ісполнительської. Він розробив програму і руководив підготовкою перших руських юристів і сповняв ряд важних дипломатичних поручень. Він був арбітром у Росії при рішенні спорних вопросів між Англією і США, курірував дипломатичні відношення з Китаєм і другими державами. Болодянський міняє свою род діяльності, із педагогіки переходить на державну роботу. Причиною могли бути дві. Перша, і влада хотіла позбавитися демократичного ректора. А з другого боку, та ж сама влада увиділа у Болодянському великого розумного чоловіка. І вона хотіла використовувати його у цілях державних. І зато він переходить на державну службу, стає членом комісії по составленню свода законів Російської імперії, і, зокрема, очолює другий відділ юриспруденції. Головою тої комісії взагалі був так званий Спиранський, великий чиновник царський, але він був по своєму розумовому розвитку набагато слабший від Болодянського. Так, і він то відчував і поручив всі справи Болодянському. Тобто довіряв йому ведення всієї роботи тої комісії. І Болодянський і радий був старатися по своєму вже характеру, що чоловік на кожному місці має бути відповідальним. Так він дуже серйозно поставився до составлення законів Російської імперії. Я собі не раз так думаю, що
Тепер парламенти діють, по 500 чоловік у парламенті сидить, творять закони, все нові і нові. А Болудянський, одна особа, склав закони для Російської імперії в 15 томах. 15 томів – це огромна робота, у яку вкладений великий розум, знання юридичних наук, знання правових основ держави. Не случайно серед многих нагород, якими був удостоєний Болудянської царської влади, була медаль, зроблена медаль, єдина медаль, більше таких не випускалося, золота медаль із латинськими надписами 15, число 15, знак тих 15 томів цих свода законів Російської імперії. Михаїл Болудянський преподавав політичну економію наслідникам престола, підтримував національне возрождення слав'янських народів австрійської монархії, переписувався з такими ізвісними лічностями, як Шафарик, Гьоте, Ліст, Сечені. Дуже шкода, що більша часть його робіт по політекономії, праву, фінансовому ділу не ізучена і не знайдений його лічний архів. Росія була в тяжких умовах після війни 19-го року. Сільське господарство було відстале. Як такої промисловості ще ніщо було говорити. І Болудянський подумав про те, що треба робити реформи. Настала пора многих реформ. І, зокрема, реформа в сільському господарстві. І він тоді перший раз, лише в 861 році буде прийнятий закон про відміну кріпосного права. Але Болудянський вже в 20-х роках заговорив про те, що треба розкріпостити селянство. Буде воля, буде свободна праця, буде висока продуктивність і буде достаток. А де достаток, там і могущество держави. Це був його, таке кредо було його. Могущество определяється благосостоянням народу. Относительно реформи про відміну кріпосного права, Болудянський виложив у своєму 4-томному труді одному, який довго не могли знайти, не був опублікований своєчасно, потім віднайдений. І тоді лише увиділи, які інтересні, які полезні пропозиції робив Болудянський, щоб освободити християн і поставити на ноги російське сільське господарство і достати від російської землі максимум вигоди. Подумав Болудянський про те, щоб робити фінансову систему. І він перший заговорив про те, щоб грошову реформу зробити. Це його теж велика заслуга в цьому. Далі говорить про те, щоб економіку, розпочинати треба економіку. І він так то назвав вольне производство. І казав, всі вольні производства мають стати альтернативою у розподілі общества на категорії. На категорію роботящих людей і категорію нероботящих людей. І от ці нероботящі люди повинні вносити свій вклад у виробництво, всі виробничі процеси разом із тими роботящими людьми. Крім того, Болудянський іще був чим патріот. Він закликав многих наших русинів і на поміч собі, а також предложив їм пройти науку уже в Росії, і тим самим якби був некий організатор тої великої плеяди русинов у Росії, бо вони напряму, котрі підняли на новий уровень російську тогдашню науку. Болудянський дуже був як чоловік, дуже добрий, був дуже гуманний. Його дуже любили студенти, іменно за його гуманізм. Він ніколи не проявляв жорстокості, строгості, а наоборот, своєю поведінкою, своїми вчинками, своїми лекціями. Студенти називали лекції Болудянського святими минутами. Знаєте, це висока оцінка, коли студенти різних факультетів ледве чекали, коли буде лекцію мати Болудянський, або послухати розумні думки великого
великого вченого. Так що він старався, щоб своїм прикладом, своїм гуманним ставленням до людини виховувати будущих людей. І він так робив у своїй сім'ї. Уявіть собі, 11 дітей, 4 сини, 7 дочок. То треба було добре виховуватися. І не случайно всі вони вийшли у великі люди. Вони стали діячами у ранзі правительственних кругів. Так що і як гуманіст, як людина, Болодянський є для нас тепер добрим прикладом і для вузівських керівників, і для професорів, і для кожного порядного чоловіка, і для государственних діячів, як то можна сумістити домашню роботу, воспитання сім'ї, і всюди встигати, і все знати, і всюди приносити свій хосен в ту державу, в якій він тепер служить, і який присвятив своє все життя. Вклад Михайла Болодянського у розвиток науки, образування, системи государственного управління в Росії – усе буде предметом гордості русинів. Бронзовий бюст Болодянського в актовому залі відкривать портретну галерею ректорів Санкт-Петербурзького університету.